Святослав Кондратів – перша скрипка України. Працює в жанрі поп-вайлін. Музичний досвід Святослава настільки різноманітний, що дозволяє йому в своїй творчості поєднувати будь-які жанри, міксувати класику із сучасними мотивами. Відеороботи, які знімає скрипаль в різних куточках світу, за лічені дні набирають сотні тисяч переглядів. Зараз Святослав планує другий всеукраїнський тур з новою програмою «Метеора». Святославе, доброго ранку. Вітаю вас знову у нас в Миколаєві. Знаєте, з минулої зустрічі пройшло не так багато часу, як мені здається. Але я пам'ятаю, що миколаївці просто були приголомшені вашим концертом навесні. Це просто такий ажіотаж був. І я, чесно, сама була присутня. Це було дуже круто. Тож я навіть скажу, що я була тим слухачем, яку полонила така музика. І десь класична, десь така поп, незвичайна і класна, романтична. І ось вже 4 грудня планується новий концертний тур, так, «Метеора», так? Так, ми трошки, ніби поспішили, бо ми обіцяли миколаївцям, що ми приїдемо через рік, ми так всім обіцяли. А потім, коли ми оголосили другий тур, і там в першій частині була Західна Україна і Центральна, то почали писати на сторінку з Миколаєва, Запоріжжя, а що ми, а де ми? Кажу, ми через півроку до вас, як обіцяли, там, через рік загально. Кажу, ні, до нас теж. От, і ми думаємо, дійсно, чого відмовляти людям, шанувальникам, ми так і Миколаїв, і всі міста теж приєднали. От зараз осінній тур, і будемо 4 грудня, продовжуємо осінь. В Миколаєві сонечко, я думаю, у вас всю зиму сонечко. Так, тут взагалі буде тепло, я так розумію, що і цього разу у вас трохи більше місць, вже 23, додали ще 3 міста. Так, ми додали ще 3 міста, ми поміняли репертуар, тобто будуть нові композиції, буде як завжди, душевно і драйвово. Душевно дривово, так, тізно я пам'ятаю, і взагалі у вас під час виступів, у вас така родзинка, те, що ви зі своїми слухачами навіть танцюєте під час виступів, вони до вас приєднуються, і у вас якось так не класика, знаєте, коли слухають, сидять там, осуджуються, а це саме, як я вас процитую, це у вас така дискотека навіть. Там в нас все, в нас і ми ж і співаємо, і підтанцьовуємо, і плескаємо, і я в зал виходжу до людей. Стиль, в якому ж я працюю, поп-вайлін, популярна скрипка, я хочу, щоб скрипка подобалась як можна більшому числу людей. Тобто, хай всі для себе відкривають. Це класний інструмент, не тільки там з метеликом стоїть, Моцарта грає. Весела музика і драйвова, і лірична. Все буде на концерті. Все, круто. Отже, стосовно програми, яка планується, от що буде, які композиції, бо знаю, ви ж знімали і дуже так швидко це все відбувалося. І навіть читала, що були такі небезпечні місця, тому що от «Метеора» це в Греції, що там дуже небезпечно і вам варто було стримувати навіть свої емоції під час виконання, щоб не полетіти вниз. Прокоментуйте це. Там ще вітер такий гуляв наверху, там такі скелі по пів кілометра. Це взагалі унікальне таке місце. Там тисячу років назад високо в скелях монахи засновували перші монастирі. Спочатку це були такі печери, вони щось видовбували, там жили, там молилися, а потім почали будувати монастирі. Як вони їх будували, я не знаю, бо вони всі вверху, без технологій, без нічого, тисячу років назад. Це місце і зараз захоплює. Ми там вибрали такий знімальний майданчик. Він такий, там така скеля, на скелі ж такий камінь десь 20 метрів. І навколо нього такі обриви. І я по ньому там ніби пересуваюсь, там камери знімають. І я ж трошки забуваю, і мені кричать, Святослав, там обережно, дивись, не звались. Забуваєш там про все, звичайно. Потім небезпечна музика виходить. Так, дивишся бекстейдж, ти там 2 метри чи півтора над обривом, думаєш, так, треба трошки сина. Є, класне місце, і тому і ми тур назвали «Метеора». Це місце в Греції таке, воно таке надихаюче. Взагалі, наш же ж концепт «Світочима скрипаля». Тобто їздимо по всьому світу, знімаємо відео на ці композиції. Тому композиції такі всі різноманітні. Там дійсно, це не класика в такому чистому вигляді. Там і поп-стиль, і денс, там є і лірик. Мюзик. Одним словом, все, що треба для хорошого настрою. Як з'явилася ідея знімати саме в Греції? Чому саме там? Що вас надихнуло поїхати в ту країну і показати? Ми ж коли вибираємо локації, там я ж так як не по карті, звичайно, там гуглимо все, може десь хтось був, або ми щось бувало, що заїжджаємо, деколи не встигаємо відзняти.
От. А в нас давно вже планувалося якісь такі відео зняти, ну, в Європі, тому що ми вічно то в Африку за ним, то там наверх Європи, там фьорди познімаємо, то на узбережжі океану, а то треба щось в Європі, давно не знімали. Ну і почали дивитися, що в Європі такого є, ну що ще ніхто не бачить. Да? Тобто всі ж там, ну, в принципі, Європа вже така. Вже всі все бачили. Всі все знають, всі все, літачок сіли, поїхали, подивились. І потім я так Грецію якось так розкриваю, цю країну, починаю про неї читати. І там такі метеори, і ці скелі, і там просто така картинка, от скеля, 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 і наверху монастир. Будівля така, старовинний монастир, все. Тож треба їхати туди знімати. І причому, коли ми туди їхали, мало хто навіть тут в Україні знав, що є таке місце в Греції. Бо всі думають, Греція — це що, море, там сіртаки, та-ра-ра-ра. Там пляжі, так, відпочинок, а тут виявляється. А тут така серйозна локація, і дійсно, і музика така, ну, така глибока вийшла. Ну і думаю, кліп називає «Метеори», я ж там спеціально такі пошили, я як монах там іду, там серед цих скель. Давайте про скрипку, так, знаєте, зі складом. Взагалі це унікальна єдина скрипка в Україні, так? Її вона унікальна єдина, розкажіть, так, про тому що вона в єдиному екземплярі, її робив український майстер Олег Шевчук. Це експериментальна модель, він її вже півтора року шліфує, там щось переробляє, все. Він мені позвонив після першого туру і, ну, і каже, дуже-дуже-дуже хотів би, щоб моя скрипочка з вами поїздила, щоб ви щось пограли. Я кажу, я нічого не обіцяю, це ж такий, ну, інший інструмент, це електроніка, там якісь знімачі, магнітні датчики, все. Кажу, треба, щоб ви привезли її в Київ, я її пощупаю, якщо, ну, якщо так, то так. Він зразу приїхав на наступний день в Київ, привіз її. Ось вона. От, ну я вам скажу, не зразу вона, звичайно, відповідає. Ну, новий інструмент, тим більше скрипка зі скла, датчики, все. Я кажу, ну теж нічого не обіцяю, потім треба якісь. Я пробую ті композиції, що я вже написав, вони мені не звучать. Треба якісь нові писати. Я кажу, не знаю, встигну, не встигну. Ну він залишив, каже, я залишаю скрипку. Ну, от як ви скажете, так і буде. Вона так, я взяв, пару раз підійшов, ну нічого не вийшло. Потім через пару днів знову, як капризна дівчина. І потім десь через тиждень, ну, вже щось почало виходити. Я написав композицію, ми зробили таке невеличке відео. І зараз написав вже другу, і у нас буде дві прем'єри на цій скляній скрипці. Вона ще, не буду відкривати ці секрети, побачите саме концерт. Це круто. Взагалі я читала так відгуки і в інтернеті, особливо з Дніпра, там всі просто приголомшені цією грою на цій скрипці, і вони всі пишуть, це чудово, це класно, це магія взагалі використання. Ну, є там такі елементи, так. Так, це дуже круто. Отже, про тур поговорили, про композиції, я думаю, краще все ж прийти, послухати, побачити, бо це неймовірно. Так, взагалі у вас така чудова методика композиціям переносити в інші країни. Так, яка наступна країна? Відкрити трошки плани, можливо, чи які, чи Україну вже будете відкривати? Ну, Україну в планах, хоча ми вже маємо одне відео з України. Взагалі нам всі кажуть, що треба в Україні знімати. Ми ж так подумали, у нас стільки прохань, тобто в кожному місті, коли приїжджаємо, ми вже сьогодні походили по Миколаєву, і я по секрету скажу, що я вже вибрав одну локацію. От, але ми так думаємо, щоб це було, ну, всім, для всіх було цікаво. Ми виберемо найкращі локації в Україні, об'єднаємо їх в один кліп і зробимо такий, ну, мега такий кліпчик. От самі класні місця тих міст, де ми були з концертами в всій Україні. Буде перфекто. Отже, Україну будете відкривати, це дуже круто. А куди поїдемо, розкажемо згодом, бо вже є плани, не будемо їх відкривати, вже заплановано, між іншим, зразу після туру перед Новим роком поїздка. Тому перед Новим роком, якщо нам вийде, ми випустимо ще кліпчик, а може після Нового року. Одним словом, слідкуйте на офіційній сторінці у Фейсбук, там всі новини. Так, слідкуйте. А ще така новина є у Фейсбуці, що ви зараз пишете стріми. І от навіть в Миколаєві записали, так? Ми вже його запустили сьогодні. Запустили. Розкажіть трошки про цю ідею, що вона. Дивіться, яка ідея. От зараз у нас промотур, ми їздимо на студії, на радіо. От, і ми приїжджаємо в кожне місце, і я шукаю якусь таку локацію, ну таку не саму популярну в місті, да, там пам'ятник, центральна площа, всі знають, а ми знаємо, де це. А ми стараємося таку, от, ну ніби такий натяк, та, от де це. І от ми сьогодні були в Миколаєві,
І ми запустили такий стрімчик. І хто вгадає, зразу в коментах треба писати, де це, де це. Вони пишуть в коментах там свої варіанти, і ми потім з правильних відповідей запускаємо там на рандомчик розіграш, і він вибирає переможця, і ми даруємо квиточок в тому місці, де людина живе, вона приходить на концерт безкоштовно. Слухайте, це круто. Ну, я бачу, що ідею підтримали взагалі. Я дивилася, і коменти пишуть одразу, там відповідають, і навіть з точністю до адреси, номер там якийсь, будинок десь. Перехрестя вулиці, скоро будуть GPS-координати давати. А скажіть, що вас здивувало найбільше в Миколаєві? Чи, можливо, щось надихнуло вже на нову композицію в Миколаєві? Ну, у вас ж, ну, саме незвичний, ми вийшли на набережну з директором, ми так виходимо, ну як, в Києві виходиш на набережну? Дніпро. Там, в Дніпрі, в місті, виходиш на набережну? Там теж, ну, Дніпро, ну, набережна, та, там, в Одесі вийшли, ну, в море. У вас виходиш на набережну? І такі стоять серйозні штуки, корабель такий там стоїть, ну, як це в дитинстві, знаєте, ці... Як бавляться дітки, хто хлопчики, кранами якимись, машинами, це така, якби я був тут малий, я би тільки на набережні гуляв і дивився, як оці здорові монстри, крани, як вони будують. У вас, ну, взагалі, корабели. А ще коли ми їхали на таксі сьогодні, приїхали на вокзал, їхали теж на один ранковий ефір, я кажу, ну, незвично, я звик, що Миколаїв, ну таке місто невисоких будинків, все. І я щось тобі в пам'яті відклав, таке південне місто, таке все. І ми сьогодні їдемо, і я дивлюсь, ну, широкі вулиці і широкі перехрестя. Я думаю, для чого такі, ну просто широчені. А таксі скаже, що це ж місто корабелів, їм треба було, коли возити ці балки по 30 метрів, їм треба було робити великі такі, ну, щоб розвертатись нормально. Це ж вам не Європа, що де там в Венеції цю балочку провезе. В Миколаєві треба простор. Ну, класно, круто. Ось вона, особливість Миколаєва. Ну, я думаю, що ми ще їх повідкриваємо, у нас такий свій специфічний погляд, не дарма називається ж програма «Світ очима Скрипаля». Я так дивлюсь, щось своє підмічаю, в кліпі все буде видно. Це круто. А взагалі, от хочу запитати, що вас надихає, окрім подорожей? Можливо, є щось, що надихає на нові композиції? Спілкування з новими людьми, там, нові емоції, там, ну, все, що от в житті нас оточує, так, коли ти відкритий до цього, коли ти готовий сприймати, ну, от як воно є в житті, там, без упередження, там, що хтось має бути такий, чи так, тут має бути так, а коли ти просто сприймаєш, як воно є, ти завжди підмічаєш такі нюанси, які тебе дуже надихають. Допустимо, ми сьогодні йшли, знову ж таки, по Миколаєву, а ми видивляємося такі стародавні будиночки, так? І ми дивимося, ну, такий будиночок, я не знаю, йому років 200, ну, як вашому місту, так? Вже 230, по-моєму, буде в наступному році. От, і такий будиночок, і в ньому так, ну, центр міста, і в ньому так гарно, ну, як в фільмі про Одесу. Висять свіжо випрана білизна, знаєте, ну, так гарненько, ну, так по-домашньому, ну, просто круто, знаєте. Тобто, люди абсолютно, ну, от, це така фішка, ну, прикольно. Класно. І наостанок хочеться запитати, от, можливо, від вас, як уявляєте свою творчість далі? Чи будете і, можливо, якесь собі щось нове відкривати в музиці, в класиці? Ну, нове однозначно, тому що я скажу, я дуже сильно відкритий до нового. От нову скрипку везу в то. От. Ні, нові композиції, нові подорожі будуть. Я навіть не знаю, як цей концерт буде мінятися через рік. Так? Тобто, що куди нас занесе, заверне. Тому що планів багато, але деколи буває так, що тебе так на 180 так хоп, і, ну, я маю на увазі не від музики, не від цього, а просто якісь нові такі, ну, ідеї, там, колаборації, співпраця, там, ну, дуже багато всього буде. Одно я точно знаю, що буду грати класну музику, старатись писати класно і показувати людям. Це круто. Я вам бажаю успіху, щоб і далі все було. Бажаю успіху на концерті. Я дякую. Думаю, менше емоцій, як минулого разу, не буде, буде тільки більше і більше. Вже дивилися, що майже всі квитки розкуплені, тому якщо хочете потрапити, обов'язково зараз долучайтеся. Треба поспішати, друзі, бо потім після першого концерту теж були, що не встигли. Це просто музика, це магія просто, дійсно. Дякую вам. Я нагадую, Святослав Кондратєв сьогодні поспілкувалася зі скрипалем-віртуозом сьогодні. Дякую вам за таку зустріч, за таку приємну розмову. І зараз глядачам пропоную прослухати все ж музику, подивитися ваш кліп і зануритись, можливо, у ті краї, де ви були, щоб подивилися на світ очима скрипаля. Дивіться.